На українсько-польському пункті пропуску у Шегені медика. Чимала черга. Більше сотні людей по кілька годин чекають на виїзд. Від втоми діти сплять на лавках, інші відпочивають на сумках. Вікторія з 9-річною Веронікою з рідного Херсону встигли виїхати наприкінці лютого. Після 4 місяців у Чернівцях вирушають до Польщі. Називають себе не біженцями, а туристами. Як туристи, ми надіємося, що ми повернемося додому. Не надіємося, а знаємо, що ми будемо вдома. І все буде добре, так? У черзі і пані Діана з Харкова. Там жила на Салтівці, по якій росіяни безперервно гатять. Кілька місяців жінка із сином ховалися в коридорі. Ми в Харкові боїмося тишини. А к взривам ми вже привикли. Ми знаємо, куди біжати, куди падати. Хлопців повбивали на фронті, а дівчата з дітюнишами за границею. А земля пуста. Геноцид, геноцид. За автівками для українських прикордонників у Польщу їдуть священик із лікаркою. У будні жінка оперує дітей, а у вільний час волонтерить. Здається, що зараз така найбільш запеклі ці бої. Вони є там, ми маємо тут їх відчувати, що тут так само робити все, що ми можемо. Тож, ну, невідомо, чим більше ми зараз акумулюємо всі свої ресурси, тим швидше воно закінчиться. Люблю Україну, люблю наших солдатів. Ми вчора молилися з 20:30 до 6 ранку. 2 години поспали і вперед. Чимало людей у черзі їдуть працювати в Європу через війну. Заробити стає усе важче, розповідає Валентина із Полтавщини. У Польщі жінка пакуватиме солодощі на складі. Зараз дуже тяжело знайти роботу для моєго возрасту. І теж, знаєте, хочеться, щоб отработав і заработав. У мене там залишилися всі. У мене підготовили син. Мав квартиру, то трошки вона побита. І в мене там і внук, і всі, то я буду там працювати, за їх думати. Українців польські прикордонники пропускають швидко, та на чергу це не впливає, бо кількість охочих виїхати у Європу лише зростає. Натомість черги на в'їзд в Україну немає. Додому здебільшого повертаються люди із сезонних робіт і лише частково біженці. Олена їде в Запоріжжя із польського Жешова. Жінка із окупованого Бердянська зараз має забрати атестат сина. Документ потрібно подати у польську школу, щоб там продовжити навчання. Всі хочуть додому, на свою роботу, діти в школу хочуть. А так все почали заново, вчити язик. Дуже тяжко. Всі хочуть додому. За інформацією ООН, із України від початку повномасштабного вторгнення Росії виїхало понад 7 мільйонів людей, і лише близько 3 із них повернулись додому. Із Львівщини Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».